Дунаєвецька райлікарня надаватиме допомогу хворим на коронавірус зі свого та навколишніх районів, каже головний лікар Володимир Крупко. Додає, для цього в лікарні розгорнуть додаткові місця. У нас є відділення, ви бачите, це інфекційне відділення на 30 ліжок, яке розраховано, яке обладнано і дихальним апаратом, і технічними умовами, обладнанням таким, що ми можемо надавати інтенсивну допомогу навіть в цьому приміщенні. Але разом з тим у нас буде ще розвертатися ще додатково 57 ліжок, всього буде 87 ліжок розвернуто. Це на базі палатного корпусу, де знаходиться зараз терапевтичне і педіатричне відділення. У Дунаєвецькій районній лікарні надаватимуть допомогу і важким хворим із COVID-19, каже Володимир Крупко. Ліжка інтенсивної терапії ми будемо мати в кожному відділенні, але реанімаційні хворі будуть знаходитися в нашому відділенні реанімації, де є централізована постача кисню, де є обладнання, де є відсоси, де є кардіомонітори. По самих важких хворих ми будемо класти в реанімаційний відділення. Медперсонал педіатричного відділення райлікарні, яке у разі потреби перепрофілюють на надання допомоги хворим із коронавірусною інфекцією, переживає через нестачу засобів індивідуального захисту, каже медсестра Вікторія Афіновська. Додає, проте звільнятися вони не планують. Дали нам халати ці одноразові. Маски давала, міська рада передавала маски, потім нас дівчата шиють наші маски. Все, кисневий концентратор у нас є, амбушка є таке для першої невідкладної допомоги. А засобів індивідуального захисту у нас мало. Їх треба багато, бо того, що воно має мінятися, напевно, кожних пару годин. І якщо буде багато хворих, то їх треба цих захисту дуже багато. Особисто я не планую звільнятися. І дівчата так само налаштовані, просто переживають за захист. А скажуть, жити в санстанції, підемо в санстанцію, підемо, якщо, по тому, що додому вже не підеш, не будеш нести інфекції. Нам дали з мобільного резерву засоби захисту. Допомагають місцева влада та благодійники, які закуповують маски, бахіли та необхідне обладнання, продовжує Володимир Крупко. Додає, але цього усе одно не вистачатиме, якщо захворювання на COVID-19 стане масовим. Сам протокол надання допомоги нам прописують те, що тут дуже багато треба засобів захисту. Якщо взяти на апарати дихальні, у нас на даному етапі є два дихальних апарата в лікарні такого типу, які можуть надавати штучну вентиляцію легень, проводити довгий термін. А хоча в нас в загальному є 10 апаратів, чотири вже такі, що вже вони ще можуть використовуватися, але вже підлягають списанню. Чотири такі, що можуть ними користуватися для надання допомоги хірургічному, але для довгої вентиляції продовженої вони не годяться. Тому обладнання, звісно, нам не вистачає. Нам треба хоча б ще два апарати. Найбільша проблема сьогодні у райлікарні – це кадри, зізнається головний лікар Володимир Крупко. Каже, у лікарні гостро не вистачає інфекціоністів. У нас було 3 інфекціоніста, і на даний час завідувач відділення по стану здоров'я розраховується, і молодий лікар розраховується, тому що теж сімейні обставини є, і в нас залишається один інфекціоніст. Ми не зможемо надати допомогу, тому що без консультації інфекціоніста ми не зможемо працювати. Якщо ми перекриємо анестезіологів, у нас є достатньо, 9 чоловік анестезіологів є, так. Ми сестри, у нас проблем немає, то з лікарями будуть проблеми, так? Просто зійшлося. Хоча нам обіцяють, може, другі райони надати, хоча в других районах не краща ситуація, знаєте. Я не буду углублятися, тому що ви знаєте причину, чому лікарі зараз уходять. Це і оплата, і боязнь, тому що в них є сім'ї. Районна влада робить усе можливе, аби забезпечити районну лікарню усім необхідним, каже заступник голови Дунаєвецької районної адміністрації Вадим Романюк. В нас лікарня, як кажуть, що більш-менш забезпечені, але ці апарати штучної вентиляції, вони в нас є, я вам так скажу. Але якби її було трошки більше, то, я думаю, було б краще. Сказали, що найближчим часом нам мають також нашу лікарню докомплектувати. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.